Вітання усім глядачам першого ділового. Ми починаємо інформаційний вечір. В студії для вас працюють Євген Наумов та Анна Кошман. І сьогодні ми обговорюватимемо важливі економічні питання. А от які саме, дивіться далі. Пінчук продає газовий бізнес. Днями така новина ширилася в інтернеті. Пізніше інформацію спростували. Втім, як кажуть, не буває диму без вогню. Чи дійсно можуть бути підстави для продажу? Торговельні відносини між нашою країною та Європейським Союзом поступово сповільнюються. Натомість Україна нарощує партнерство з Китаєм та Туреччиною. А деякі політики говорять про необхідність поновлення торговельних зв'язків із Росією. Докладно про це говоритимемо у інфовечорі. Україна готова для впровадження промислового безвізу, шлях до якого розпочато ще у 2005 році. Уряд чекає на приїзд європейської оціночної місії. Які переваги для України несе промисловий безвіз? Про це й не тільки поговоримо з гостем інфовечора. Отже, минулого тижня бізнес-середовище сколихнуло повідомлення про можливий продаж газового бізнесу Віктором Пінчуком. Питання таке, дуже злим виявилось, і згодом його навіть спростувала прес-служба Віктора Пінчука, але можливість дуже цікава. І тому обговорювати цю можливість ми сьогодні будемо із Геннадієм Ковалем, директором «Експроконсалтинг». Моє вітання вам. Доброго дня, Геннадій. Так, зокрема, ще повторюю, що дійсно в групі East One спростували це повідомлення, цю новину про можливий продаж газового бізнесу пана Пінчука, сказавши про те, що в них є певна комунікаційна політика, зокрема, у всіх підприємствах вона є, і всі кроки про продажі або про покупки акцій компанії вони обов'язково звітують. Але все ж таки, зараз ми подивимося синхрон одного експерта, Геннадія Рябцева, який сказав, що може бути у разі все ж таки можливого продажу газового бізнесу. Давайте і потім послухаємо. Продовжимо обговорювати. Да. У понеділок, 3 лютого, видання «Економічна правда» опублікувало новину про продаж газовидобувної компанії «Геоальянс». Її власники – Віктор Пінчук та мільярдер Ієн Тейлор. Останній – президент «Вітол Груп», партнер українського олігарха з 2012-го. Група «Геоальянс» займається геологічною розвідкою, видобутком природного газу, газового конденсату та нафти в Україні. Однак ввечері цього ж дня на сайті «Укрінформ» з'явилося спростування цієї інформації. Дійсно, якщо це відбудеться, це призведе до того, що Україну покине ще один потенційний великий інвестор, ще одна велика компанія, оскільки все ж таки «Геоальянс» – це не на 100% бізнес «Інтерпайпа» чи будь-якої іншої групи компаній, яка входить в орбіту управління пана Пінчука, а це ще й нідерландські гроші, нідерландський бізнес. І якщо компанія нідерландська покине Україну, то це буде ще одним свідченням того, що ані газовий бізнес в Україні, ані взагалі бізнес в Україні вести не варто. Не останній це був похід в Україну, не останнє розочарування, оскільки більшість великих компаній, які сюди приходили і спробували вести бізнес видобутку чи з розвідки вуглеводнів, вони врешті-решт закривали власні проекти за різними причинами, але все ж таки основною причиною є відсутність надій на те, що компанії можуть повернути вкладені кошти впродовж видимого періоду часу. Ось такою була думка Геннадія Рябцева. В нас же тепер, це, я сподіваюся, прокоментує Геннадій Кобаль. На вашу думку, чи дійсно якийсь розкол є у цій компанії і подібна угода
можлива була на цьому ринку. Ну, по-перше, я хотів би сказати, що «Геоальянс» – це одна з найбільших приватних газовидобувних компаній в Україні. Компанія досить добре розвивалася останні роки, була сприятлива і цінова кон'юнктура на ринку. І тому можна казати, що це такий хороший бізнес. Але впродовж останнього року, 2019-го, ситуація на ринку почала мінятися, і дійсно виникли такі умови, що дохідність газового бізнесу вона дуже впала. Ціни на газ для промисловості, те, що видобувається і продається промисловості, вони знизилися з 12, це максимальна ціна була в кінці 2018 року, впродовж 2019 року вони знизилися до нижче 5 тисяч. Тобто з 12 до 5 – це дуже серйозне падіння, відповідно, і дохідність цього бізнесу дуже впала. Тут також треба вказати на те, що собою зараз представляє «Геоальянс». Це на сьогоднішній день половина компаній належить, як вже казали, українському мільярдеру, бізнесмену Віктору Пінчуку. Інша половина належить «Аравак Енерджі». Це є дочірня структурна компанія. Структурний підрозділ «Вітола». Так. А скажіть, власне, чимало було інформації про те, що «Вітол» останнім часом не задоволений співпрацею через те, що ті свердловини, які пропонує компанія «Геоальянс» до розробки, вони не приносять очікуваного прибутку, не приносять очікуваних обсягів. Чи дійсно є підстави до таких розмов? Ну, ми можемо звернутися і подивитися, що було зроблено. От, наприклад, у 2019 році була пробурена свердловина на новій площі на Полтавщині, Кошовойська. Це нова площа, там видобуток не вівся. Свердловина одна з найглибших в Україні, це 6200 метрів. І можна сказати, що вдало пробурена, тому що її довго тестували, довго вагалися, який найкращий, скажімо, спосіб розробки. І зрештою ця свердловина виявилася досить продуктивною. І за рахунок цієї свердловини компанія навіть змогла в кінці року наростити видобуток. Тобто можна сказати, що в цілому минулий рік був вдалий для компанії. Ну, що це, я так розумію, лише дві свердловини, вони ще друга на Харківщині, і вона буде лише в розробці цього року. Вона, можливо, не буде така продуктивна, як попередня. І вони ж дуже дорогі, ці свердловини. Ну, я розумію, там 6 кілометрів, на Харківщині 3 кілометри. Але чи достатньо це для того, аби підтримувати рентабельність у розмовах із Вітолом? Ну, дивіться, 200 мільйонів кубометрів видобутку в рік – це багато. Для приватної компанії це дуже багато. І питання тут стоїть в зовнішньоекономічній кон'юнктурі. Тобто, коли ви газ продаєте по 10 тисяч або по 5. Ну, ситуація помінялася, і тут жодної вини ніякої сторони нема. Такі важкі часи наступили, і вони наступили не тільки в Україні, а взагалі для всіх видобувних компаній. Звичайно, що компанії, це є такий період зараз наступає, коли дуже багато може відбуватися поглинань. І через то є компанії, які мають багато боргів, є компанії, які мають великі інвестиційні програми і не можуть їх виконати. Тому, звичайно, що ці компанії залюбки шукають якихось інвесторів і таких. Але треба розуміти, що на Заході, в Європі, в Америці ситуація на ринках видобутку нафти і газу така сама. Тобто компанії західні не будуть йти сюди до нас у видобуток. Ну, той же «Вітойл», він 2016-го пішов з Росії, 2018-го з Азербайджану. І, на вашу думку, чи є для них підстави для виходу з українського бізнесу? Адже, я так розумію, вихід з пострадянського простору для них – це неважливо. Вони насамперед продають вуглеводні, вони ж не орієнтуються на видобуток. Ну, є там ключовим напрямком діяльності трейдерської компанії «Вітол» є торгівля нафтопродуктами. Так.
Потім, звичайно, що є багато суміжних напрямків, і один з напрямків якраз є видобуток, але видобуток більше сконцентрований в Північній Америці, в Канаді, зокрема. Якщо ми подивимося, як вони довго і наполегливо заходили в Україну, як вони зважували кожен свій крок, спочатку там мова була про те, що вони меншу частину купили, там третину, потім половину, потім іще була одна така угода з купівлі там на Західній Україні одного такого запошу. Ну, то на сьогодні Пінчук головний акціонер, чи все ж у Вітола більше права голосу? На сьогоднішній день розподіл порівну. І цей менеджмент компанії, він так само порівну складається. Тобто там в компанії є представники, люди компанії «Аровак», і вони якраз виконують, не просто споглядають, а так само дуже залучені в виробничі процеси. Пане Геннадію, але все ж таки, як то кажуть, диму без вогню не буває. І давайте уявімо, все одно така інформація, вона з чого взялася, вона була на інтернет-просторі. Уявімо, що все ж таки газовий бізнес продається. Як ви вважаєте, або може ще ми і побачимо таку новину, з якої більше ініціативи все це от відбувалося? З чиєго боку? З іноземців, з інвесторів іноземних власників акцій, чи з боку самого бізнесмена Пінчука? Ну, ми бачили, що бізнесмен Пінчук, він шукав давно інвесторів в цей проект, іноземних саме інвесторів. Він знайшов класну іноземну компанію, яка має дуже хороший потенціал, яка має дуже багато історію і досвід роботи. І це один, напевно, був з таких дуже хороших прикладів, як залучити відому серйозну компанію західну в Україну. Ми бачили, що він, ну, це така ідея в нього була. Звичайно, що в першу чергу приходить якраз на думку той варіант, що, напевно, що все-таки оцей поступовий приріст Вітолу в компанії, він якраз і був запланований такий, що цей бізнес буде потихеньку відходити. Але зараз ситуація абсолютно помінялася. Зараз найнижчі ціни на газ за 10 років. Стратегія любої видобувної компанії в першу чергу будується від цін на газ. Тобто ціни на газ впали, доходи впали. Але при цьому у Геоальянсу збільшилось виробництво скрапленого газу за минулий рік, здається, на 15%. Ні, це дуже хороший додаток до бізнесу, але весь видобувається скраплений газ з того газу природнього, який видобувається. Тобто це одна з частин. Так, вона дуже ефективна, вона дуже високодохідна, це класний проект з точки зору економіки, але в першу чергу видобуток газу, він забезпечує там 80% всього доходу. А всі інші, там продаж газового конденсату чи скрапленого, виробництво скрапленого газу, це є додатковий такий інструмент. То все ж, якщо уявити собі ситуацію, що Вітол виходить з бізнесу Геоальянсу, на вашу думку, хто може зацікавитись новою співпрацею із Пінчуком у цій сфері? І якщо це буде співпраця, а якщо уявити, що Пінчук все ж таки зважиться на те, щоб продати цей бізнес, за якою ціною, на вашу думку, це може бути? І хто покупець? Так. Ну, дивіться, основними інвесторами на сьогоднішній день в український газовидобуток приватний є українські компанії. Тобто, якщо ми подивимося на топ-10 найбільших приватних газових компаній, в основному там 9 із 10 власники є українські мільярдери, українські олігархи. Це такий бізнес, який вимагає багато грошей, який вимагає, скажімо так, великого фінансування. Тому от відповідь на ваше питання, хто може бути головним прецедентом. Залишиться в Україні. Це не можемо очікувати приходу з півночі, північного сходу.
Ні, ну, якщо ми говоримо там про потенційних покупців з Росії, то це нонсенс, тому що у них є набагато більші ресурси, залежи, і той газ, який в Україні, це настільки мізер порівняно з тими російськими родовищами, що для них бізнес в Україні не є цікавим. Окей, а якщо до ціни, за якою може бути продана ця компанія, оскільки, на вашу думку, можна оцінити Геоальянс? Ну, дивіться, є там три головні складові, за якими можна визначати ціну на такі газовидобувні активи. В першу чергу, це поточна ситуація, тобто ціна на газ і обсяги видобутку. Є ще така складова, як, наприклад, стан запасів. Тобто, можливо, там видобутку взагалі нема, але є великі... Є свердловини, немає газу. Не? Да. Ну, свердловин навіть, може, нема, але є там підозра, що там є дуже багато цей. Тобто, це може так само коштувати. Якщо ми спробуємо оцінити бізнес, то ми маємо розуміти, що якщо влітку була одна ціна, зараз друга ціна, а наступного року може бути третя ціна. Тобто, від поточної ситуації дуже багато чого залежить. Хорошим індикатором може служити, наприклад, така компанія, як Regal Petroleum. Це є в Україні, в Полтаві так само вона видобуває. Вони за розмірами, всіма показниками співставні з бізнесом Геоальянсу. Тобто в них є видобуток газу, видобуток конденсату, і навіть у них є виробництво скрапленого газу. Тобто приблизно одинаковий бізнес. А цифру ви можете якусь озвучити? І, як ви кажете, є певні показники, виходячи з тих показників, які є наразі, з поточних. Ну, я зараз завершу свою думку. Regal Petroleum – компанія, яка котується на біржі в Лондоні. Можна зайти і кожен день подивитися її ціну. На сьогоднішній день вартість її складає 65 мільйонів фунтів. Тобто в доларах це 85. Ну, ну хай 100. Просто була знов-таки інформація про те, що начебто Віктор Пінчук хоче за Геоальянс 300 мільйонів. І, мовляв, фахівці наголошують на завищеній вартості у 300 мільйонів, тому зараз начебто до Геоальянсу всіляко намагаються завести супутні активи якісь. На вашу думку, 300 мільйонів – це адекватна ціна? Ну, ми можемо подивитися на ті угоди, які були вже в Україні. Кубгаз, коли там 3 роки тому, 4 роки тому назад, на початку 2016 року, компанія Burisma Group купила у канадської компанії з польським корінням, купила Кубгаз. Кубгаз тоді мав видобуток співставний, може трошки менший, ніж Геоальянс, але вони мали менше запасів. І тоді 60, ну, дві третини компанії продалися, якщо не помиляюсь, десь мільйонів за 40-45. Тобто, звичайно, що якщо порівнювати, але ситуація була інакша. Звичайно, що 300 мільйонів, напевно, що в сьогоднішній ситуації, коли газ дуже дешево коштує, це дуже висока ціна. З другого боку, там, наприклад, там, півтора роки назад, коли ціна на газ була 10 тисяч, можливо, тоді вона була більш адекватна. І треба розуміти, що такі зділки, вони не відбуваються одномоментно. Компанія, яка хоче придбати, вона має провести due diligence, вони мають дивитися за ними, контролювати їх впродовж, там, можливо, року-двох. Ну, тобто це ті речі, які треба дуже добре знати перед тим, як купувати. Власне, якщо ви вже сказали про due diligence, дуже цікавим питанням є, чи може потягнути імовірність такої угоди до продажу інших активів Віктора Пінчука, зокрема, Інтерпайп зараз дуже втрачає в обсягах. Раніше було чимало держзамовлень, але зараз найбільший їх партнер «Укргазвидобування» щодо трубної продукції, він, власне, заморозив розвиток співпраці, і зараз Інтерпайп більше працює на, умовно кажучи, на склад. І взяти знов-таки той банк «Кредит Дніпро», який також ходять розмови. І пан Ярославський навіть заявив про те, що підтвердив
подібну можливість. У нас є з цього приводу невеличкий матеріал, давайте його подивимось. На початку грудня 2019-го стало відомо про те, що Віктор Пінчук продає свій банк «Кредит Дніпро». У січні цього року Катерина Рожкова, перший заступник голови НБУ, повідомила, купити банк планує бізнесмен Олександр Ярославський. Відповідний лист про наміри придбати фінустанову він подав до НБУ того ж таки початку грудня 2019 року. Свій намір підтвердив на Міжнародному економічному форумі у Давосі. Йде due diligence, йде процес. Я думаю, ми на стадії завершення. Куплю банк, якщо не буде ніяких нових моментів. Угода може бути закрита приблизно через місяць або навіть швидше. Ну, ось така думка, власне, від пана Ярославського. Пана Ярославського. Він, власне, підтверджує таку можливість. На вашу думку, чи можливий продаж інших активів? Ну, все можливо, якщо ми там беремо банківський бізнес, це є зовсім інша, скажімо так, справа. Але ми бачимо, що так само впродовж останніх років дуже багато банків пішло з ринку. І взагалі ринок банківського, ну, сегменту, це він дуже трансформації великої зазнав. І якщо цей бізнес не приносить прибутку, якщо він не є стратегічним для групи, то, можливо, це навіть краще позбутися якихось непрофільних активів. Що стосується Інтерпайпу, ну, це, скажімо, трубний гравець, гравець на трубному ринку в першої десятки в світі. Mm-hmm. І це один з найбільших бізнесів в Україні взагалі. І якщо говорити з точки зору його розвитку, то, звичайно, що Укрсвідобування традиційно є одним з головних покупців цієї mm-hmm. продукції. Вони купують там, ну, в основному, це там, напевно, відсотків там 90-80, це є обсадна труба, mm-hmm. для, це коли бурять свердловину, це то якийсь такий, ну, як стінки, то, що тримає. Ну, плюс ще там трубинка та насосного компресора, по яких, власне, і здійснюється видобуток. Це є основа бізнесу в Україні. Але крім українських компаній, є інші компанії, які за кордоном довгий час і досить успішно розвивався бізнес Пінчука в Нижній Америці, mm-hmm. там було представництво, багато туди продавали. Більше сконцентруються на імпорт? Так, але там є нюанси, там постійно вводяться квотування. Mm-hmm. Є інший такий регіон, досить перспективний, це регіон Персидської затоки, але там велика конкуренція, там і японських виробників багато, корейських. Бізнес хороший, є розвиток цього mm-hmm. бізнесу, створено кілька там спільних підприємств минулого року, створено з Валуреком, це такий відомий європейський виробник. Вони там якісь запатентували різьби, і через, ну, накручуються труби, через них газ не проходить. І це якби таким, це хороший Пане... бізнес, і він приносить прибутки. І в будь-якому випадку він має майбутнє. Через якийсь час Укрсвидобування там буде відмовилися від програми 2020, розроблять нову програму, почнуть більше бурити, буде потрібно більше труб. Все одно це найбільш конкурентні труби на українському mm-hmm. ринку. Повернемося все ж таки також ще раз до питання можливого продажу газового бізнесу, імовірності. Так. Все ж таки, я думаю, що вітчизняний газовий ринок, він мав би якось відреагувати у разі такого сценарію, скажімо. Як він би відреагував, як це відобразилось би на вітчизняному газовому ринку, такий продаж? Ну, напрошується в першу чергу думка про концентрацію, бо в Україні багато дрібних компаній. І можлива ідея створення крупних приватних газовидобувних компаній, вона завжди була присутня. І це таким шляхом, коли створювалася компанія ТНК. З дрібних компаній mm-hmm. зробили ТНК компанії, mm-hmm. і потім половину продали BP, крупній компанії, і створили в Росії одну з найбільших компаній. Ну, це в Європі. І що стосується України, так само. Є кілька, скажімо так, навіть вже не дрібних, а середніх компаній. І от якщо би їх об'єднати, там, чи скупити, чи якась би структура їх могла об'єднати в більшу якусь таку, тоді, звичайно, можна би було вибудувати більш, скажімо, стійкий бізнес,
і він би міг конкурувати, бути нормальною не тільки в Україні, напевно, в Східній Європі. Добре, дуже дякую вам, пане Геннадію, за такі фахові відповіді. Нагадаю, що у нас в гостях був Геннадій Коболь, директор «Експро Консалтинг». Ми обговорювали можливий продаж газового бізнесу Віктора Пінчука. Торговельні відносини між нашою країною та Європейським Союзом поступово сповільнюються. Натомість Україна нарощує партнерство з Китаєм та Туреччиною. А деякі політики говорять про необхідність поновлення торговельних зв'язків із Росією. Докладно про це говоритимемо у інфовечорі. Україна готова для впровадження промислового безвізу, шлях до якого розпочато ще у 2005 році. Уряд чекає на приїзд Європейської оціночної місії. Які переваги для України несе промисловий безвіз? Про це і не тільки поговоримо з гостем інфовечора. Так, такі торгівельні в нас сьогодні теми. Зокрема, ось за даними НБУ, зовнішньоторговельний баланс України за минулий рік зведений з дефіцитом у понад 12 мільярдів доларів. Зокрема, дефіцит зовнішньої торгівлі товарами зріс до 14 мільярдів доларів, в той час як профіцит торгівлі послугами зріс до 1 800 000 000 доларів Сполучених Штатів. І про це ми сьогодні запросили до нас поговорити Руслана Осіпенка, економіста-міжнародника. Отже, вітаю вас. Доброго дня. Вітаю вас. Так. Пане Руслане, минулого тижня доволі насичений був тиждень. У міжнародній економіці щодо України. Відразу кілька міжнародних візитів було як за кордон, так і в нас всередині. Наприкінці минулого тижня в нас побував держсекретар Сполучених Штатів Майк Помпео. Там більше політичних, звісно, було питання, але встигли поговорити і про бізнес. Так як відбулась зустріч Майка Помпео в американській торговельній палаті. І з цього приводу президент американської торгової палати зробив невеличку заяву. Україна відкрита для американських інвестицій, і саме зараз час інвестувати в Україну. Необхідно змінити фокус обговорень відносин США та України в площину бізнесу та інвестицій. В Україні відбувається капітальний ремонт, і 600 компаній членів Американської торгівельної палати спостерігають зростання та збільшення доходів свого бізнесу в Україні. Ну ось так, заявляють, що збільшується бізнес американський в Україні. На вашу думку, візит Помпео дасть якісь позитивні кроки іноземному бізнесу в Україні? Насправді це сигнал більше політичний і геополітичний, ніж економічний. Тому що треба сказати відверто і чесно, що Сполучені Штати в економічній сфері не серед пріоритетних країн, які співпрацюють з Україною. Тобто там є антидемпінгові розслідування проти наших металургів по інших напрямках. Ринок фактично для української продукції, яка б, можливо, туди постачалася, закрита. Переважна більшість продукції, що ми виробляємо. Тому це більше політичний візит. І з точки зору, якщо дивитися очима американців, подивіться, це був візит Білорусь, Україна, Узбекистан. Це якраз ті ключові форпости довкола Росії, які мають її послаблювати, фактично. Угу. І в такому ключі вівся цей візит. Це не про економіку, це більше про геополітику. Ну, навіть американські високопосадовці, зараз не згадаю, хто саме, але казали, що, мовляв, Сполучені Штати – це політичний напрям України, а в економічному нехай допомагає Європа. Ну, на жаль, з Європою також у нас не все так добре. Діють квоти, квотування, діють інші режими, які забороняють там не прямо, а опосередковано фактично забороняють нам завозити свою продукцію, як дозволи, наприклад, на автомобільні перевезення, які там одна з країн, ну, скажімо, Польща, скорочувала нам. І там треба було проводити Мінінфраструктури, міністру
декілька раундів переговорів, щоб відновити там хоча б якось, щоб ми могли вивезти товари автомобільним транспортом в Європу. Це показовий факт. Ледь не півроку останніх це відбувалося. І це відбувається із року в рік, І хто там тільки не домовляється про це. Зокрема, до речі, проблема з дозволами відбувається і в турецькому напрямку. І минулого тижня в нас побувала турецька делегація в Україні, в Києві, зокрема, на чолі із прем'єром Ердоганом. І, ну, на вашу думку, цей візит – це візит ввічливості, чи все ж реальні кроки в взаємодії торгових відносин можемо ми побачити? Мені здається, що якраз з Туреччиною у нас такий золотий вік розвитку економічних і політичних відносин. Прямо Роксолана. Так, ну, щось схоже. Як своя. Як схоже на те. Тому що співпраця, чому я так кажу, показовий факт, що Туреччина з Україною почали співпрацювати не просто в цивільній сфері, там, в економіці, а навіть в військово-технічній сфері. Це ознака великої довіри. Коли ви співпрацюєте в військово-технічній сфері, це означає, що ви не збираєтесь як мінімум нападати чи якісь агресивні дії робити один проти одного. Але в той же час Туреччина закуповує в Росії С-400. Це нормально, це східна така політика, дивитися і крутити головою на 360 градусів і купувати там, де вигідно. І співпрацювати з тим, де вигідно. Це східна політика. Ми, як Україна, я думаю, що маємо повчитися ще в турків, як нам і з ким співпрацювати. Наприклад, якщо подивитися про Китай, Китай вийшов на перші позиції в економічному плані як наш партнер, а ми досі не маємо сталих таких політичних відносин, ніяких сигналів не подаємо. Наприклад, у Китаї зараз проблема з пневмонією, з цією коронавірусом, і Китай звернувся до всіх по допомогу, Україна також мовчить, хоча це перший економічний наш партнер, да? Могли б сказати якесь слово чи зробити жест у бік нашого партнера, тим паче він стратегічний партнер. В 2011 році була підписана декларація про стратегічне співробітництво, план був прийнятий, як вона реалізується. В 2013 році ми підписали широкий договір про дружбу, співробітництво. І... Але все ж таки, давайте повернемось зараз про цю зустріч, поговоримо про імовірне підписання угоди про зону вільної торгівлі Туреччини і України. З 2012 року, наскільки мені відомо, про неї говорять, але все ж таки ніяк не доходять певних домовленостей, аби підписати нарешті цю угоду. І спочатку я пропоную подивитися сюжет, який підготували наші журналісти, про те, все ж таки, які розмови були, що лунало, які, можливо, вже угоди підписані. Дивимося далі. Угода про фінансову допомогу Туреччини українській армії, переговори про ймовірне постачання Каспійського газу до України, продаж Ан-178 та інвестиції в бізнес. Такі заяви пролунали під час урочистого підписання низки угод між Україною і Туреччиною. Серед усього підписали меморандум щодо переговорів про зону вільної торгівлі. Ми домовились про подальше розширення торгівельно-економічної та інвестиційної співпраці. Обсяги нашої двосторонньої торгівлі в 2018 році склали понад 4 мільярди доларів США. Я впевнений, що це далеко не межа нашого потенціалу, його розкриттю сприятиме реалізація спільних проєктів та лібералізація двосторонньої торгівлі. Пропонуємо у березні цього року провести двосторонню комісію із торгівельно-економічного співробітництва. Ми вже почали обговорення умов та готуємо відповідні для підписання документи. Турецькі бізнесмени зацікавлені у зеленій енергетиці, агросфері і будівництві крупних інфраструктурних об'єктів. Про це в інтерв'ю одному з видань розповів посол України в Туреччині Андрій Сибіга. За його словами, турецькі компанії, що серйозно представлені в Україні, мають на меті не вивезення швидкого капіталу, а працюють на перспективу. Підтримують у Туреччині і закон України про концесію, який відкрив нові можливості. Ще один перспективний напрям – транспортний. Україна та Туреччина мають високий індекс транзитності, і даний потенціал ще не повністю задіяний. Україна географічно розміщена на перетині багатьох шляхів. Через територію Туреччини проходить шовковий шлях. Ми маємо можливості здійснення комбінованих перевезень, про які ми уклали відповідну угоду. Йдеться про вантажоперевезення з Північної Європи, Скандинавії, території України до Туреччини і далі. Обговорили президенти імпорт в Україну
Україну азербайджанського газу через Туреччину по газогону ТАНАП. Його пропускна здатність – 16 мільярдів кубометрів на рік. З них 6 мільярдів кубометрів постачатиметься до Туреччини, ще 10 – до Європи. Підписали угоду про військово-фінансове співробітництво, за якою Україна отримає 36 мільйонів доларів. На потреби Збройних сил України турецька сторона виділила 33,5 мільйонів доларів. Крім того, президенти домовились про будівництво літаків Ан-178 та постачання їх до Туреччини. Ну, ось такі ось статистичні дані наводять журналісти першого ділового. Пане Руслане, на вашу думку, ось було згадано про зону вільної торгівлі. Там постійно, в останній рік навіть влітку казали про готовність на 99% цієї угоди. Зараз 95%. Зараз вже до 95% скотилися. Що відбувається? Ну, насправді, якраз дійшли експерти у своїх погодженнях до тих моментів, які торкаються життєво важливих інтересів обох країн. Про що йдеться мова? Туреччина просто не може відкрити. Україна, як ми знаємо, виступає за повне відкриття ринків і по промислових товарах, послугах, і у всіх сферах, у тому числі сільському господарстві. Якраз от сільське господарство є чутливим для Туреччини, тому що, ну, по-перше, ситуація в Туреччині трошки інша, задіяних більше в сільському господарстві, і якщо наші дешеві товари потраплять фактично на ринки Туреччини, агротовари потраплять на ринки Туреччини, то фактично це уряд Туреччини матиме проблеми із зайнятістю, із прибутковістю свого бюджету і таке інше. Ну, безперечно, турецькі експерти говорять про те, щоб вивести за межі зони вільної торгівлі. А Україна не погоджується і каже, ми хочемо, якщо відкриваємося, то відкриваємося повністю 100%. Ваші товари до нас, які можуть ускладнити ситуацію, а турецька промисловість робить дуже багато товарів. Ми купуємо там і побутових, і хімія різноманітних, і будівельні матеріали. Машинобудування. Машинобудування, так. Це також торкається наших життєво важливих інтересів. Але, принаймні, наша позиція, наскільки я знав, там ще рік тому була така, що ми готові відкривати на 100% усі напрямки. Туреччина не готова, і тому обмін інтересами ведеться, от як зробити так, щоб задовольнити інтереси і України, і Туреччини по всіх напрямках, в тому числі аграрному. Тобто зараз перепони насамперед з боку Туреччини створюються? Ну, і вимоги від Туреччини не задовольняють Україну? Я скажу так, переговорний процес – це вулиця з двостороннім рухом. Завжди хтось щось, якісь інтереси обмінює. Да? Якщо ви не хочете відкривати, ми тоді просимо щось також. Не можна сказати, що це одна сторона. Це обидві сторони не можуть домовитись поки що. А як ви вважаєте, домовляться врешті-решт? Складно. Чи буде вулиця із глухим кутом врешті-решт? Складно. Це може бути політичне рішення, але тоді це буде на шкоду чиїмсь інтересам. Або турецькому аграрному сектору, або нашому промисловому. Так, як відбулося з Канадою. Коли під вибори прем'єра ми підписали, так би мовити, угоду, яка, ну, частково, скажімо, дипломатично відповідає інтересам України. Ну, судячи з нинішніх полиць у київських супермаркетах, то більше, власне, аграрної продукції в нас саме турецької, ніж вітчизняної. Єгипетської, турецької. На жаль, ми навіть картоплю не вирощуємо вже. Ну, свою. Там взагалі відбувається дивина. На ціннику написано мандарини турецькі, а наліпки на мандаринах єгипетські. Але це інша тема. Ну, да. Все ж, в розподілі зовнішньої торгівлі цього року, минулого, відбулась, як на мене, така значуща подія – Росія втратила лідерство. Причому втратила як в експорті, так і в імпорті. Це що? Це зміна нашого економічного, політичного курсу? Що це? Це наслідки тієї політики, яку вела Росія вже протягом десь 20 років. Почала вона вести цю політику ще з 2000-х років, відразу після приходу Володимира Путіна до влади. Тоді була така стратегічна лінія, що всі виробництва переносяться в Росію, обмеження транзитів там через інші республіки, будівництво своїх портів, ви пам'ятаєте, там і на півночі будували, там на Балтиці, і порти, як Тамань, внизу, на півдні,
Тобто Росія такий проявила економічний егоїзм. Да? Започаткувала тоді Північний потік, обхідні маршрути, турецький, тоді він Блакитний потік називався, турецький. І фактично потім забороняла, наступний етап було забороною ввезення української продукції, ви пам'ятаєте, там цукор, борошно. Ембарго, да? Ембарго було включено. Гарно. Потім транспортні заборони. Зараз ми не можемо фактично свої вантажі в доставляти до країн-членів СНД, хоча ми маємо угоду про вільну торгівлю і могли б, наприклад, в Казахстан спокійно через територію Росії там довозити свої товари. Але Росія заблокувала це все. І це наслідок фактично її політики, яку вона вела 20 років, щоб заробляти кошти. Зараз ця політика так само проводиться по відношенню до Білорусі. Ви бачите, що обмеження там постачання, накручування грошей, там вимоги економічні і таке інше. Тобто Білорусь проходить той самий шлях, що проходила Україна, тільки з затримкою десь там 5-10 років. Тільки без війни. А скажіть, для Росії, Росія від цього дійсно втрачає, чи це для неї не важливо? Ну, вона робить вигляд, що не важливо, а насправді вона втрачає. Вона втрачає імідж, а імідж – це і гроші, я вам скажу. Тому що це система ризиків. Якщо ви постійно у війні, в конфліктах, да, воюєте зі своїми сусідами, постійно в економічній сфері робите замість кооперації, робите блокування своїх сусідів, то, безперечно, це не додає вам, так мовити, інвестиційного рейтингу, чи бізнес-клімат у вас не покращується, а він тільки погіршується. Розуміють, що вливання інвестицій, воно небезпечне. Тому ми бачимо щорічний відхід великих обсягів іноземних інвестицій і капіталу іноземного, який відходить від Росії, і фактично Росія стикається з неможливостями активно розвивати свою економіку. Зараз економіка в депресії. Фактично, якщо Україна була найбільшим ринком збуту по газу, ми колись брали там 55 мільярдів кубів газу. Це ж прибуток в Росії був. Зараз ми їх не беремо взагалі. Угу. Значить, втратила вона чи отримала? Безперечно, втратила. 35 мільярдів у нас була зовнішня торгівля з Росією. Це вона, частину цих грошей вона отримувала. Угу. Зараз це зменшилося там до десятка мільярдів. Отримала це плюс для неї чи мінус? Безперечно, мінус. І так багато статей можна перерахувати, де вона втратила фактично. Але вона настільки великоресурсна країна, що там тільки одного лісу зрубати можна. То й рубають. І 10 років на одному на продажі деревини жити, наприклад, не кажучи про алмази і золото. Але, власне, ви згадали про Білорусь, і Україна із труднощами пропускає російських перевізників. Зараз те саме може відбутися в Білорусі. Про Прибалтику там можна забути взагалі. Як вони будуть возити свої товари до Європи? Чи є в цьому логіка? Чи це просто політика? Ну, мені здається, що тут більше політика. Як на мене, мені здається, що Путін хоче піти в історію як збирач земель російських, там, чи руських, як вони називають, я не знаю. І совєтських, я би сказав. Чи совєтських. Все вибудовується саме під цю політику. І весь ресурсний потенціал підпорядкований саме політичним ідеям. Тут економіки дуже мало, а тільки гола політика чи геополітика. Добре, але була, крім відходу Росії, у минулорічній зовнішньо-торговельній політиці України ще одна подія. Так, стосовно Китаю, ви вже зазначали про Китай, говорили, що це вже номер один партнер в Україні. Серед крокує планетою, зокрема і в Україні. Зокрема і в Україні, я навіть зазначу, що за останні 7 років 16 разів експорт аграрної продукції збільшився до КНР. І ви знаєте, такі от надалі прогнози, вони залишаться? Чи буде Китай надалі ще більше, скажімо, нарощувати обсягів у нас в Україні? Чи буде рости наші торгові відносини з Китаєм надалі? Об'єктивно вони ростимуть, тому що фактично в Китаї реалізується програма харчової безпеки, коли він нарощує там потужності свої там по м'ясу, по молоку, там по різних напрямках, щоб себе забезпечити основними продуктами харчування. Але на сьогодні він ще це не робить, не забезпечує, а Україна природньо має надлишок, тобто експортує. І ми природні просто партнери. Вони імпортують багато, а якість нашої агропродукції дуже гарна, а ціна приваблива. Тому що поруч найближчі партнери, як Австралія, там Нова Зеландія, які постачають там частину харчових продуктів, чи, наприклад, американські, канадські продукти, вони значно дорожчі. Да? І вони тільки
для в певні регіони, найбільш розвинені регіони там півдня Китаю підходять. А Китай же великий, є і центральний, і західний, і північна частина Китаю. Якраз от для цих регіонів продукція України підходить як найкраще. А ось власне розвиток торговельних відносин він дуже залежить від транспортного сполучення. Ми вже згадали про перепони з боку Росії для автоперевізників, для залізничного сполучення. Той шовковий шлях, про який вже йдеться скільки? Ну, років 7, запустили його, наче років 5 тому. Де він? Що із ним? Чи це реальний проєкт? Чи китайцям це не потрібно? І Європа також має інші подібні проєкти? І чи потрібен він комусь? Якщо проєкт «Один пояс, один шлях» не видно в Україні, це не означає, що його не існує взагалі. Це просто це говорить про те, що позиція нашого уряду, на жаль, така, що не відповідає на сьогодні повністю інтересам України. Чому я так кажу? Тому що Китай запропонував нам приєднатися до цієї ініціативи. В 15-му році ми до неї приєдналися і потім практичних кроків ніяких не робили на розвиток цього співробітництва. Тобто думали, китайці кинуть гроші, і ми тут... Так, і самі якось без нас і зроблять, це ж китайці. Цей потенціал ми не розвивали. В результаті чого? Шляхи транспорті пішли повз Україну через північ, так само, як російський газ пішов через Балтику північю і півднем, так само пішов шовковий шлях. Один шлях формується через Туреччину, там Іран, Туреччину, Грузію, Туреччину, це на південь Європи, а чи на півночі Європи пішов через Росію, Білорусію і туди до Європи, до Німеччини і Лондону. Фактично вже сформовані ці два маршрути, а Україна продовжує говорити, що ми, значить, велика транзитна країна, а по статистиці обсяги перевезень залізничних у нас падають. Тому що шляхи пішли повз нас. І я думаю, що треба задуматися уряду, чому ж вони пішли повз нас, і чому ми не отримуємо зиски від свого транзитного потенціалу. На вашу думку, чому? Тому що ми проводимо таку відповідну політику. Треба дати сигнал Китаю, що ми хочемо розвивати торгівельні кроки. Реальні кроки і торгівельно-економічні 100%. Якщо два посли Китаю зверталися до нас про зону вступити в перемовини України про зону вільну торгівлю, і двічі ми нічого не дали ніякої практичної відповіді. Ну, про що тут мова? Да? Про що йдеться? Китай взагалі нікому нічого не пропонує. Просто у Китаю з Україною історичні склалися гарні стосунки. Багато інженерів, будівельників будували багато виробництв у 50-ті, у 60-ті роки. І китайці знають, за Китай воювали українські льотчики, вони знають, захищали небо китайське. У китайців ставлення тепле до українців, ніколи не було у нас жодних конфліктів. Тому вони нам щось пропонують. Але якщо нам самим не потрібно, ну, так. Як про що мова? Також ще одна гучна подія, яка наразі також на слуху, це вихід Великої Британії з Євросоюзу. Наразі Британія переживає перехідний період. Як це зараз вже впливає на економіку Британії і як це може вплинути на нашу українську економіку? І взагалі, чи може це вплинути, можливо, на якісь там зміни, на географію, я не знаю, там зміни експорту торгових відносин з Євросоюзом, з тою ж самою Британією? От яких це може, знаєте, таких наслідків для нас? Дивіться, що відбувається. Подивимося два напрямки. Один політичний і один економічний, які наслідки будуть в змінах. Політичний напрямок наступний. Чому виходить Британія? Вона завжди формувала союзи довкола себе. Це імперія, яка в 19 сторіччі фактично була найбільшою торгівельною імперією у світі. Вона з таким підтекстом працює і ставиться до інших і зараз. Да? І вона формувала... була Європейське товариство вільної торгівлі. Тричі не приймали в Європейський Союз. Британія, вона там подавала заявку, потім вступила. Зараз виходить, тому що, ну, так люди сказали, да, що хочуть, значить, самостійно бути. Це ознака того, що фактично роз'єднання йде північно-атлантичного оцього союзу, який був між Америкою, Британією і Європою. Британія була таким посередником, ланцюжком, який з'єднував Америку з Європою, да, таким перехідним. Вони начебто європейці, але вони проамериканські завжди були. І зараз відхід, ми бачимо два табори. З політичної точки зору для України це втрата єдиного фронту підтримки, єдиного фронту
підтримки в безпековій сфері, єдиного фронту підтримки в військовій сфері, коли ми в війні, да, і з цієї точки зору це погано. Кожний бік, кожна сторона, я маю на увазі кожний табір, це американці і британці, і європейці будуть виступати своїми ініціативами окремо, і вони інколи не будуть співпадати, і Україна буде шукати між ними середину, і це вже погано. З економічної точки зору. З економічної точки зору це дуже добре для України, тому що Британія фактично залежить від постачання у тому числі агропродукції, і це потенційно великий ринок для нас аграрної продукції. Угу. Перший момент. Другий момент – заява посла чи британського, який в Україні діє, про те, що ведуться перемовини про укладання угоди якраз про торгівлю, ну, політичної і економічної угоди, то це вже справа експертів наших, як вони підпишуть яку угоду. Якщо вигідно для України, то промисловість і всі напрямки там і аграрний, і промисловий будуть мати зиск. Якщо ми невдало проведемо перемовини і підпишемо угоду, яка не відповідає нашим інтересам, ну, буде менше постачати. А все ж таки з Євросоюзом як можуть скластися відносини? З Євросоюзом, в Євросоюзі всередині буде перелаштування сил, тому що Британія врівноважувала Францію і Німеччину. Це були локомотиви об'єднання територіальної частини Європейського Союзу цих країн. А Британія виступала більше так з боку американського, як ми сказали. Вони втрьох були найбільш сильними економіками, найбільш сильними в військовому плані країнами. Зараз, після відходу Британії, ці країни перебирають на себе повноту влади. І від них вже залежатиме рішення, там, виділяти кошти, не виділяти, куди і як співпрацювати, з ким. З Україною співпрацювати, чи все-таки з Росією більше співпрацювати. І мені зараз здається, що маятник пішов у зворотньому напрямку. Якраз і пан Макрон своїми заявами, і пані Меркель своїми кроками по Північному потоку дають сигнали про те, що вони зрозуміли, що Путін лишається ще на 20 років, там, чи на 30, скільки він там йому відведено Господом Богом. І що треба з ним домовлятися, тому що треба гроші. Треба гроші заробляти промисловим підприємствам, які фактично і голосують, і висувають лідерів на перші позиції в цих країнах. Які і фінансують, власне, політику в Європі. Ну і в нас, зважаючи на наш, умовно кажучи, олігархічний устрій. Дуже дякую вам за такі розлогі відповіді. Нагадаю, що в нас в гостях був Руслан Осипенко, міжнародний економічний експерт. Так, на цьому закінчуємо другий блок нашого інформаційного вечора. Україна готова для впровадження промислового безвізу, шлях до якого розпочато ще у 2005 році. Уряд чекає на приїзд європейської оціночної місії. Які переваги для України несе промисловий безвіз? Про це й не тільки поговоримо з гостем інфовечора. Так, поговоримо з гостем інфовечора про промисловий безвіз, і це нам прокоментує Ілля Нес Ходовський. Вітаю вас, директор Інституту соціально-економічної трансформації. Вітаю. Власне, не оціночна, але місії від Євросоюзу до нас з приводу промислового безвізу завітали ще місяці три тому. Пан Люк Девінь був, зустрічався він з паном Качкою, і сторони розійшлися в своїх думках. Зокрема, давайте подивимось матеріал нашої редакції щодо їх розмови. Люк Девінь – директор зовнішньополітичної служби Євросоюзу, відповідальний за східне партнерство, заявив, ACAA, тобто так званий промисловий безвіз, ніколи не була обіцяна Україні. На що торговий представник Тарас Качка відповів, що це не так. Люк Девінь у свою чергу сказав, ви ставите себе у складну позицію, мовляв, якщо ACAA немає, то Україна програла. Навіщо? Я можу ще раз чітко сказати, що ми не обіцяли вам ACAA. Пане Ілля, на вашу думку, з чим пов'язані ось тодішні заяви пана Девіня? Ну, я не знаю, що конкретно мав він на увазі. Чому? Тому що у нас це передбачено нашою угодою з асоціації з Європейським Союзом. Ще 2012 року, здається. Ще 2012 року передбачено відповідним розділом.
що ми маємо узгодити нашу сертифікацію продукції відповідно до європейських стандартів, для того, щоб українські товари мали можливість без додаткової сертифікації виходити на європейський ринок. Я чудово розумію, в принципі, якщо не говорити про ці зобов'язання, які також взяла на себе Європа, чому не дуже сильно бажають підписати такі умови. Тому що це фактично зняття певного перешкоди і для європейського ринку виникнуть нові конкуренти, які, відповідно, можуть зменшити присутність інших європейських виробників. І тому, звичайно, відкривати свій ринок Європа не дуже сильно хоче. Тому і є такі заяви, які говорять, що ми вам нічого не обіцяли. Якщо ви пам'ятаєте, і звичайний безвіз нам не одразу дали, незважаючи на те, що ми виконали так повністю всі наші зобов'язання. Тобто все одно прийшлось тиснути, нагадувати Європі, що ви також відповідно взяли на себе зобов'язання для того, щоб вони підписали відповідне рішення. Те ж саме про промисловий безвіз. Взагалі-то мова йде про промбезвіз не з 2012 року, коли було підписано угоду ЄС з Україною в рамках цієї угоди, а ще з 2005 року говорили вже про промисловий безвіз. Зокрема, і Україна головне, що повинна була зробити, це привести своє законодавство до стандартів європейського законодавства. І, зокрема, я пропоную зараз подивитися сюжет наших журналістів докладніше на цю тему, і ми потім її будемо ще обговорювати. Шлях до промислового безвізу Україна розпочала ще у 2005 році. Тоді українські та європейські посадовці затвердили план дій з підготовки до підписання угоди щодо оцінки відповідності та прийняття промислової продукції. Пізніше ці наміри прописали і в угоді про асоціацію між Україною і Євросоюзом. Та для того, аби промисловий безвіз запрацював, Україна зобов'язалася привести вітчизняне законодавство до європейських стандартів. Зокрема, скасувати низку застарілих регуляторних режимів, затвердити нові технічні вимоги до устаткування і систему ринкового нагляду. Усе заради того, аби нівелювати корупційні ризики і потрапляння на ринок небезпечної продукції. Поратися з усім запланованим посадовцям вдалося лише наприкінці минулого року. І тепер урядовці очікують на приїзд оціночної місії Євросоюзу, аби проаналізувати готовність України до впровадження промислового безвізу. В Україну має приїхати місія з Європейського Союзу для попередньої оцінки стану готовності наших систем сертифікації, верифікації для того, щоб отримати промисловий безвіз. Для нас це дуже важлива задача. Наші підприємства промислові повинні мати можливість торгувати з Європейським Союзом. Для цього нам потрібно виконати там низку важливих бюрократичних задач і підписати з Європейським Союзом так звані угоди, які називаються CCA, там простіше АКА, ми до цього рухаємося. Ну, тобто промисловий безвіз – це одна з наших таких найближчих, найважливіших задач. Та зміни мають бути прописані не лише на папері, а й запрацювати на практиці. Тож, якщо інспектори ЄС дадуть схвальну оцінку українським перетворенням, залишаться хіба що організаційні перепони для впровадження промислового безвізу. Після Україна і ЄС може взаємно автоматично визнавати сертифікати нехарчової продукції. Загалом угода про асоціацію передбачає поширення спрощеного режиму експорту на 27 категорій промислової продукції. За оцінками експертів, потенційно промисловий безвіз може охопити до п'ятої частини українського експорту. Ну, ось такі ось прогнози озвучують журналісти першого ділового. Але якщо повернутися до виступу пана Гончарука, якісь там важливі документи, що необхідно Україні ще для отримання промбезвізу? Дивіться, перший момент – я хотів би з приводу того, що 2005-2012 рік відрізняється від 2012-2020 року. Угу. Чому? Тому що ми не дуже сильно і прагнули, тому що треба було зробити значну обсяг роботи, а наш основний ринок все ж таки була Росія, яка визнавала повністю всі наші стандарти, у нас були вони повністю узгоджені. Але після того, як відбулися відомі події, ми, відповідно, почали рухатися в тому, щоб змінювати це, дійсно, щоб ми, українські промислові товари, могли виходити на європейський ринок. А питання не лише тільки зміни, скажімо так, роботи в тому, щоб прибрати якісь там
перешкоди, які існують. Це і питання технічних стандартів, сертифікація виробництва. Щоб була довіра, ця робота доволі ведеться непогана, проте поки що наші сертифікати не визнаються, але ті, хто приїжджає з Європи, в принципі, мають можливість ознайомитися з тим, як організовано виробництво в Україні, і у випадку, якщо воно відповідає європейському стандарту, отримати дозвіл на те, щоб виходити на європейський ринок. Дуже багато ще роботи треба провести. Я, ну, чесно скажу, маю сумнів з приводу того, що у нас в цьому році це вийде. Говорили про 27 груп товарів. Ну, якщо, наскільки я пам'ятаю, три групи товарів, там електротехнічний, там це, ми наближаємося до того, що в цьому напрямку по цим групам товарам ми можемо отримати відповідний дозвіл. Да? Але от повноцінну угоду, ну, поки що говорити зарано. І тут дуже важлива відповідальність наша, бо якщо так станеться, що після прийняття відповідних от говорять про організаційні зміни, не тільки закони треба, чи є спроможність у нас належним чином забезпечувати сертифікацію якості виробництва і сертифікацію тих процесів, які чи є. І не у всіх. Все залежить від конкретних підприємств. І тут дуже важливо, щоб наші сертифікаційні органи, вони не робили крок, скажімо так, ну, умовно, на зустріч, закриваючи очі на певні перешкоди, бо це дасть право повністю Європі, навіть якщо там буде підписано певні угоди, відмовитися від них, говорячи про те, що Україна, ну, ви бачите, корупція, і вони, незважаючи на те, що законодавчо у вас все добре, але ви внаслідок цієї корупції все ж таки допускаєте випуск на якісну продукцію. Тобто, на вашу думку, технологічно Україна готова до цього? Немає, умовно кажучи, роботи контролюючих органів? Ще раз, конкретні підприємства, які вкладали в те, щоб закупити провідне обладнання, які покращували свої процеси на виробництві щодо контролю якості сировини, щодо випуску продукції, контролю там, самої продукції, щодо зміни ринкового нагляду, щоб не ловили, скажімо так, в магазинах тих, хто продає неякісну продукцію, а вже розгортали повністю весь ланцюжок і карали не продавця, а карали безпосередньо або імпортера, або імпортера, або виробника. І от в цьому напрямі, ну, у нас дуже багато роботи. А все ж таки, на вашу думку, є, в який термін ви оцінюєте готовність України до підписання? Я дуже радий, що їм саме от Качка став заступником, і він на цьому акцентував увагу. Я бачу, що прогрес став, ну, набагато пришвидшився, ніж він був, скажімо так, в минулому році. Тобто ефект від цього є. Як далі буде, ну, ще раз, це робота не лише тільки однієї особи, це і подивимося, як буде гармонізована робота парламенту, уряду, безпосередньо самих підприємств, і чи ми будемо організаційно створювати відповідно ті умови для того, щоб все це запустити. І одне з значних питань також в рамках цієї теми, для цього потрібні гроші, для результативного взагалі розвитку, впровадження промбезвізу. І півтора роки тому в Україні було створено експортно-кредитну агенцію. Зараз вона ще не на 100% запрацювала, чи взагалі? Ну, умовно кажучи, не на 100%. Да. Воно не запрацювало взагалі. Взагалі, я кажу, якщо не сказати відверто. Взагалі. Взагалі. Чому? Які причини щодо цього? Тут є питання безпосередньо до самого закону, тобто наскільки він фахово прописаний по моментам. Проте та пропозиція, яка звучить, давайте ми перепишемо закон, я, в принципі, не підтримую. А основна причина, чому він запущено, тому що на це не виділені кошти. Тобто експортно-кредитне агентство працює в тому випадку, якщо у нього є необхідне фінансування. Але якщо фінансування нема, то, відповідно, і лізингові програми для нашої української продукції тобто неможливо забезпечити. Тобто фінансування з боку держави? Фінансування з боку держави. Ми бачимо, що виділяються у нас дві програми в цьому напрямі. Це напрям безпосереднє кредитування сільського фермерів, да, в зв'язку з відкриттям ринком землі. Другий напрямок – це от якраз програма з приводу надання кредитів для малого і середнього бізнесу, так звана програма 5-7-9. Ну, а поки що в цьому напрямі ми не працюємо, але я думаю, що ми до цього прийдемо. Але саме головне також в цьому напрямі усунути корупційні ризики, тому що просувати продукцію, скажімо так, людей, наближених до влади, це буде програш. Якщо ми зможемо забезпечити, щоб надавалися дійсно тої продукції, яка має потенціал відповідний і яка, ну, має лише тільки перешкоди в тому, що ми не пропонуємо якісь
лізингові програми. От, наприклад, якщо ми візьмемо Росію, яка випускає суперджет, який по своїм технічним характеристикам не є ідеальним, і щодо його обслуговування не ідеальне, але його брали, тому що лізингова програма в цьому напрямі була унікальна. Тобто, іншими словами, ти фактично нічого не платив тривалий період. Тобто, ти експлуатуєш, заробляєш, якусь частину віддаєш. І це було дуже вигідно. У нас таких програм взагалі нема. І при тому, що наші літаки, вони є достатньо з конкурентної, з технічної точки зору. Я, чесно кажучи, сказав би навіть краще, ніж той сухой. А, в смислі з російськими літаками? Так. Тому що з європейськими я би не сказав, що у нас. Ну, у нас є з унікальними, дійсно, характеристиками. Вони, ну, більше відносяться до там військово-транспортних літаків, тобто вони в цьому плані нам більш, скажімо так, прогресивні, проте все одно підтримки як такової нема. І в цьому випадку ми б забезпечили суттєвий попит. Ну, головне, щоб наша спроможність була. Кажуть у Мінекономрозвитку, що із підписанням ACAA ми можемо отримати доступ повноцінний принаймні у трьох сегментах. Про який сегмент це йде? Це агро знову? Чи... Ні, агро там нема. Це, взагалі сільськогосподарської там нема, не стосується. Ну, тобто, це не промислове, безвісно. Не харчове. В принципі, про пестициди мова йшла також. Це хімія, хімічна промисловість. Так, це було, ну, знову ж таки, це не продукти харчування, це безпосередня та промисловість переробна, яка у нас. То про що саме йдеться? Зараз електротехнічна, хімічна і, мені здається, металургійна, я можу помилятися щодо останнього. Металургійна нам необхідна сьогоднішнім квотуванням за кордоном. Ну, тут я би скажу відверто, по-перше, у нас нема активних розслідувань з приводу антидемпінгових розслідувань проти української продукції за останній час. Проте у нас є все ж таки проблеми там з іншими напрямами. Ну, все ж таки хотілося б, щоб ми зосередили увагу на продукції з більшою доданою вартістю. Уявімо, що все ж таки підписуємо ми угоду промисловий безвіз. Наскільки може збільшитись обсяг українського експорту тоді? Ну, ось на першому етапі про три сектори, коли кажуть, і коли ми можемо втілити взагалі, усіх 27? Знаєте, ми виграємо не лише тільки в напряму Європи. Якщо наша продукція буде сертифікована, ви розумієте, для нас відкривається весь світ. Чому? Тому що фактично наша сертифікація буде прирівнена до сертифікації європейських сертифікаційних центрів. І це буде означати, що інші ринки також не будуть потребувати додаткових якихось кроків, кроків для того, щоб виходити на ці ринки. А оцінювати, ну, чесно кажучи, тут складно, тому що ми-то виходимо на ринках. Хто хоче, це більше підтягнеться ті, хто на сьогоднішній день фінансово неспроможні, от якийсь малий середній бізнес, він більше буде вигравати. Тому що крупний бізнес, він сертифікується, виходить, тому що при оборотах мільярди доларів витратити на сертифікацію займає мізерну частину. Якщо ти випускаєш продукцію, ти там розраховуєш там на 50 мільйонів доларів продукції, то для тебе сертифікація може скласти суттєву частину, ну, не суттєву, але проблема щодо виходу на ринок її. Тому тут це виграє малий серед. Яка сума вийде? Тут же треба ще розуміти, що це рух двохсторонній. Тобто, іншими словами, це не лише тільки отримують можливості наші виробники виходити на європейський ринок, але також і європейські виробники отримують можливість виходити. Для них все-таки їх ринок набагато більше за наш. Ми виграємо більше, ніж вони. Проте конкуренція, звичайно, в цьому напрямі буде підвищена. І тут вже також треба розуміти, що ті, хто зараз займає домінуюче, монопольне, можна сказати, становище на певних, щодо певних видів продукції, то йому прийдеться, і він блокує, скажімо так, вихід своїх конкурентів шляхом сертифікації, то в даному випадку це фактично призведе до того, що цей бар'єр буде прибраний, і йому прийдеться конкурувати на рівних. А що вітчизняний МСБ може насамперед дати Європі? Ну, які види продукції? Це повний перелік, ви розумієте? Це і якісь побутові вироби, і та ж сама продукція
легкої промисловості. І, ну, тобто широкий спектр, дуже широкий спектр. Це вже буде показувати ринок. І що дійсно там займе якусь... Я знаю, багато хто от зараз без промислового безвізу виходить на американський ринок через Amazon. Тобто там трошки простіше в цьому контексті, тобто протекціоністські заходи, що хоч і присутні, але через Amazon воно становиться не настільки проблемним. І от виходить на ринок і продають свою продукцію, і від цього виграють. Тому... А продукція найрізноманітніша. І якісь складові там, і якісь там, ну, вироби, ну, повний, дуже перелік. Головне, щоб в цьому напрямку працювати. Добре, дуже дякую вам за такі розлогі відповіді. Тему промислового безвізу сьогодні нам коментував директор Інституту соціально-економічної трансформації Ілля Несходовський. На цьому, власне, ми завершуємо інформаційний вечір. Так. Дякую. З вами працював Євген Наумов та Анна Кошман. І залишайтеся далі із першим діловим.